Я з ними балакати можу, можу говорити, можу. Що, от я без шапочки, без нічого, да, лялечки мої. Вони мене зовсім. Якщо з ними по-людськи, вони вдвойні. За добро є добро. Наразі пасіка Миколи Гулька стоїть на полі квітучої гречки поблизу села Волудринці Ярмолинецької громади. Сюди у пересувному вагоні пасічник привіз 100 бджолосімей. Кожна сім'я, каже, це понад мільйон бджіл. Вон пішла жовтенькими ножками, вона бере в мед, ніжки обмочує. Потомечка ножками тре об квіточку. Нектар знімається в рот і вилітає звідти вже чистесенька. 3 кілограми. В день принесли нектару. Це не шутка. Це як треба працювати? За день саме більше може принести ложку меду. Це єдна пчела. На рамці у вулику, розповідає пасічник, по 800 комірок з кожного боку заповнюються медом. Витягуємо рамку. О, от вона вся залита медом. Вся. Називається не мед, а золото. Я ставлю рамочку і легенько тріємкою. О. Вона хоче, щоб її ласкаво, як до жінки ласкаво, так до неї. Збрус знімемо. О. О. І тут чистенько ставимо його сюди. О. От воно починає качати мед. Ми вже механізовані. Накачуємо його повну медогонку, відкриваємо відро і потім беремо цідилочок, сюди підставляємо. Аби він був очищений. Да. Ось так, розповідає, по квітучих полях із пасікою кочує із травня по вересень впродовж 15 років. За сезон, каже, його бджілки приносять щонайменше 4-5 тонн меду. В тому році 92 відра 20-літрових, це вийшло 3800. Найбільші труднощі під час кочування по полях, говорить пасічник, із недобросовісними аграріями. Тому що вони є нормальні, які з нами спілкуються. Він набирає, я виїжджаю на поле бризкати. А ці маленькі, які там має 8 гектарів, 6, він цей рік нам підтравили пчоли. Це було в Луговому. Він поїхав півсьомого бризкати сою, а коло сої була посіяна гречка 4 гектари. Він розпилення зробив і, коротше, всю робочу пчелу мені за 12 минут привів негодність. Ціна на мед, каже Микола Гулько, від початку повномасштабної війни впала. Було 80 гривнів за кілограм, зараз 50. От я недавно здав з ріпака мед, 50 гривнів за кілограм. В літрі це кіло 400. Ну, виходить, 75-70 за літр меду. Зниження ціни, каже пасічник, пов'язане зі складністю експорту меду за кордон. Тяжкий цей наш труд, дуже тяжкий, но зато він любимий. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.